Я не проти створення громадської ради, але я маю чітко розуміти, яким чином, тобто, ми будемо відбирати кандидатів, да, тобто ми говорили про те, щоб це в першу чергу був територіальний принцип, так, тому що громадська рада при Житомирській обласній державній адміністрації, тобто це з ким обласна громадська рада, відповідно, мають бути представники з районів, це обов'язково. Це момент перший. І далі момент наступний, що ми говорили, що на сьогодні в області 23 райони, правильно? Нічого. Нічого, 23 райони, да? Мало того, є 5 міст обласного значення і є місто Житомир. Тому якщо у нас є 35 чоловік у раді, да, має бути згідно постанови, не більше як 35. Якщо всі уважно читали постанову, так? То має бути все просто. 7 людей це місто Житомир, 5 це міста обласного значення. Ну, точніше, Житомира буде 8, да? 4 ще з Бердичева, там Новограда, Малина і Коростеня. І все інше це райони. Тоді буде зрозуміло, чому ця рада називається обласною громадською радою. Людина має мати, скажімо, я, на мою думку, да? Має мати якийсь статус у суспільстві, тому що на сьогодні основна функція громадської ради – це, скажімо, контроль влади. Тому людина, яка хоче контролювати владу і має таке бажання, вона має, ну, робити це, ну, вміти знати більше або знати не менше для того, щоб здійснювати контроль обласної влади в даному випадку, тому що це громадська рада при обласній державній адміністрації. Тому ми говорили, що сьогодні ми проговоримо з вами проєкт положення, да? Щоб ми розуміли, що наступну громадську раду, от ми її бачимо такою, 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 по принципах, да? Які будуть принципи. Ви мали підготувати пропозиції, і так само ми говорили по пропозиціях, там, по ініціативній групі, да? Так само, хто... Ну, хто може війти в ініціативну групу, хто не повинен входити в ініціативну групу. За яким принципом так само ми відберемо людей в ініціативну групу для створення громадської ради. Тому зараз я готовий слухати вас всіх. Що ти зробив? Ти? Ти не маєш права. Я маю право більше, ніж тебе. Раз п'ять. Я маю більше права. Тому що я за цю країну поїхав воювати. І я хочу нормальну країну. А не на себе не цепляю. Тому нечого за других судити. Ми вже бачили, як формулювали зараз більшість. По телефонным звонкам. Те надо, те не надо. Это детей используют постоянно на сладкой вате. Должны попасть люди, которые действительно переживают за город и недостойны этого. Все, ни больше, ни меньше. Что вы сделали? Что вы сделали? Что вы делаете вообще? Посходились к силам вам надо? Нас честной жизни учат воры, а благородству подлецы. Хорошо, вот это другой подлец. Хлопці, не сваріться, блін. Дайте по що-небудь жінці, люди добре. Я хочу пояснити, може, для тих, хто не то, що не зовсім розуміє, а просто не знає сам процес. Так всі тут знають процес, всі вони громадські раді. Юрист так з мене напечатав на нитку і подаєте. Скільки ви йому дали? Він же безплатно не пише до вас. Він йому предлагав за тисячу. Кому? Мне предлагал. Подожди, ты на Библии присягнешь, что ты не предлагал? Я присягну на Библии. Так я напрягаю. Что вы мне дали карьеру? Какой карьеру мне дали? Не дали вам карьеру. Госпожа барыня, что вы мне дали? Это я хватаю, это вы хватаете. Мне 10 не сварите. Это вы хватаете. Вы не знаете, что я должен вам делать? Вы взяли, ничего не сделали. Я должен вам делать. Ничего не сделали. Вы видели там? А что вы в этом коме делали? Сколько я вам должен? Сегодня те, которые хотят работать без громадской рады, они работают. Ходят, штормят эту речку, которую уничтожают на животные. Ходят по водоканалу, по дорогам.
А ни один кандидат, который сегодня идет в Громадскую раду, ни разу с народом не вышел. Вам кроме горок ни хера не надо. Народ и это кто? Делать. Народ это кто? Ну не вы, Тетеревская народ ОПГ. Народ это кто? Не Тетеревская ОПГ, народ. Давайте працювати! Попередній виступаючий, я не пам'ятаю, хто виступав, да? Мене звинуватив в тому, що я неправильно сформував минулого разу ініціативну групу. Тому я і вас запитую, дайте принципи, ваше бачення, да? Це елементарно написати 10 строчок, да? По яких принципах має бути сформована ініціативна група. А то потім вийде знову так само, що я винен в тому, що я неправильно створив ініціативну групу, і вона завалила всю роботу. Вони не мають нікого морального права представляти якусь общественность в їхніх громадських організаціях по 2 члени. Добре, якби ви дійсно між собою знаходили спільну мову, бо я навіть не уявляю собі роботу майбутньої громадської ради, якщо кожен раз буде те, що зараз відбувається. Ми підготуємо за тиждень, я думаю, проекти положень, вам розіслемо на електронки, читайте, дивіться, погоджуйтесь, значить запускаємо. Все. Я всім дякую, бо я маю йти. А ви можете ще між собою виконувати. Визивайте два. Визивайте два. Жена волонтер, понимаешь, первые люди, которых власть, которая власть обвиняла в том, что они... Что вы сделали? Бандюки лезут во власть, вот это я точно вижу. А я слышал это, вы рассказывали. А что эти люди сделали для города? Кто мне тебе порешал? Что? Власти всего лишь надо заставить ее выполнять закон. А что ты не заставляешь? Никто за ваши портфели не лезет, а за создать громадскую раду надо. Только собаки кости грызут за эти портфели. Да, ты видел сейчас, что происходит? Все, идите вон, вы чепуха. Я напишу положение, к которому он не имеет никакого отношения. Он не имеет права этого делать. А чего вы хотите гнуть, рисовать законы? Как нам жить? Какие законы? Положение вот эти. Так оно уже есть. Ну так а что ты говоришь? Не я. Вот это да! Все! Меня и прочь не надо. И тебя мы тоже не видим, не психу.